зійшов сніг, а разом з ним і асфальт. Така приказка з'явилася останнім часом у лексиконі закарпатців. І не без підстав. Після зими стан доріг катастрофічно погіршився. Особливо небезпечні ями на мостах. 3 через річку Латориця та 2 через залізничну колію, загалом 5 мостів у межах Мукачева. Почали моніторинг із Берегівського. Яму такі на мостах про. Особливо путіпровод, і коли на Берегово там мост, ще такий, що мост. Треба їх зрати два сюди. А, говорили остаться, що вони там ще глибокі ями там. Більше, мабуть, по 10 сантиметрів. Мосту у нас, а дороги тим більше. За дороги нічого говорити. Не у кращому стані Іршавський міст. Щоправда, дві смуги з обох сторін дозволяють водіям маневрувати поміж ямами. Хоча екстрим режим водіння далеко не всім до вподоби. Ужас, ужасно, невозможно їздити. Вибоїни, інакше їх не назвеш, на мосту через річку Латориця, що сполучає Росвигово та центр міста, трохи підсипали, але автівки вже роз'їздили, тож ями знову дошкуляють водіям. Не краща ситуація і на мості, що веде до парку Перемоги. Так званий у народі Паланківський міст у найкращому стані, адже його капітально відремонтували наприкінці 2016 року. А от добратися до нього доволі проблематично. Кілька десятків метрів від перехрестя до початку моста у жахливому стані. Ями на зустрічних смугах, тож об'їхати їх неможливо. Ужасне місто. І стан доріг в цілому дуже жахливий. Аби з'ясувати, хто повинен ремонтувати дороги на мостах та чи лататимуть ями найближчим часом, зв'язалися телефоном з очільником управління міського господарства та у відповідь вже традиційне – пишіть запит. Цей запит, та я вам все відповім. А от у службі автомобільних доріг у Закарпатській області одразу прокоментували, у чиїй юрисдикції мости. Нашого там жодного моста практично. Тільки проїзна частина на мосту, то, що робилося прошлого року, мінялося покриття там. І то нижній слой зробили. То, що ремонтували прошлого року. Мерія ремонтувала, а потім ми покриття на ньому міняли. Вони основу там робили, отут біля замка. Чи інші, то я не знаю, чи то комунальне господарство, чи то місто, чи оті шляхопроводи, що йдуть на залізницю, чи то, може, железнодорожників, я не знаю, чиї вони, не можу вам сказати, але не наші. З приводу доріг, які у підпорядкуванні облавтодору, в тому числі і до Паланківського моста, ремонтувати їх у цьому році планують. Затримка за малим, чекають фінансування та хорошої погоди. Варто сподіватись, і те, і інше не за горами.